Я прошу зараз сісти за стіл, як мінімум, наступних людей. Дениса Шмигаля, главкома Олександра Станіславовича Сирського, Павла Палісу, Юлію Анатоліївну Свириденко, Завітневича як голову комітету по обороні, можливо, когось з комітету по обороні, там, наприклад, є з таких вдумливих, толкових депутатів той же Сергій Рахманінов, і, можливо, особисто президент сісти і вийти з таким, взяти на себе відповідальність і вийти зі спільним рішенням, напрацювати його, якою буде справедлива мобілізаційна політика, де ми, як українці, граємо вдовгу, бережемо своїх людей і по-чесному розподіляємо ризики в нашій українській сім'ї.